Безбар'єрне середовище для кожного. У Покровську облаштовують з'їзди з тротуарів та наносять спеціальні позначки на доріжки. На Донеччині майже 2000 дітей необхідно зробити щеплення від кору, а серед дорослих – низькі показники вакцинації від дифтерії та правця. Підготовка до зими, водопостачання та покращення соціальних умов. Сергій Добряк зустрівся із працівниками Центру соцпослуг. Допомога важлива та актуальна. У Добропіллі в рамках меморандуму з Гельсінською спілкою з прав людини надаються юридичні консультації. Ночівля у наметах, екскурсії та підіймання прапора України. Дві покровчанки повернулися з Литви, де відбулося скаутське джемборі. Представниця комітету доступності разом з керівництвом транспортного відділу та медзакладу оглядають з'їзди з тротуарів навколо лікарняного містечка. У місті створено комісію, яка опікується формуванням доступної інфраструктури для людей з інвалідністю. У нас був проведений комітет доступності і були після того перевірки, ми пройшлися всією комісією, виділили самі такі актуальні місця, де треба було зробити з'їзди-заїзди, десь для слабозрячих людей покраси. Зробити лінії, десь положити тактильну плитку. Сьогодні це все виконується. Починаючи з травня, силами комунального підприємства «Покровськавто» та транспортного відділу розпочалися роботи з нанесення жовтих та білих смуг на пішохідних та автомобільних мережах громади. На сьогоднішній день виконані роботи по вулиці Центральна, провулок Університетський, вулиця Поштова, проспект Шахтобудівників і вже перейшли на мікрорайони. Роботи ще багато, планів багато, тому не зупиняємось і продовжуємо працювати. Заступник начальника Покровської МВА підкреслює, комфортна громада та, яка забезпечує гідні умови життя для всіх. Дослухаючись до рекомендацій Комітету доступності, комунальні підприємства та підрядники, що ремонтують дороги, уже втілили в життя комплексні заходи. Обмежили самовільні в'їзди в паркові зони. Ми встановили велику кількість обмежуючих стовпчиків, які не дають можливість сьогодні їздити автомобілем по парковим зонам, тому що парк – це для відпочинку. Приділили увагу й зеленим зонам міста, адже вони мають бути максимально безпечними. Ми створили декілька зручних пішохідних перехідів для наших жителів. Це і плавний спуск, це облаштування фарбою, це облаштування світлофорами зі звуковим сигналом. Працюватимуть в цьому напрямку і надалі. В планах до вересня зробити безбар'єрними усі обстежені попередні місця. Кір – одна з найбільш заразних хвороб. В Україні минулий спалах цього вірусу зафіксований у 2017-2019 роках. Чергового чекають у поточному. Тому триває активна кампанія з вакцинації проти кору. Кампанія направлена на вакцинацію дітей від 2 років. Хочу зразу наголосити, що планові вакцинації дітей 1 року та дітей, яким виповнено 6 років, вона не скасовується, вона йде своїм часом. До вересня необхідно щепити майже 2000 дітей. Фахівці відзначають, вакцина американська трьохкомпонентна, захищає від краснухи, паротиту і кору. За роки використання проявила себе як надійний препарат. Вакцина роздана на всім закладам первинної медико-санітарної допомоги, які залучені до цієї кампанії. Всього 21 заклад, біля 100 пунктів щеплення. Наразі в області випадків кору не зафіксовано. І аби так було і надалі, батькам рекомендують завчасно попіклуватись про щеплення дітей. Накопичилось дійсно багато неімунних дітей. В Україні це 257 тисяч, у нас менше 2 тисяч, 1900 дітей, які не щеплені, тому що багато дуже дітей виїхало за межі області. Кір заразний і небезпечний. На 1000 хворих припадає один летальний випадок. Можливі і ускладнення – енцефаліт та пневмонія. Найбільш вразливими є діти до 6 років, котрі отримали одне щеплення. Занепокоєні медики і низькими показниками вакцинації від дифтерії і правця серед дорослого населення. Цей показник виконаний всього лише на 17%.
На жаль, не сироватки від дифтерії, не сироватки від правця достатньої кількості ні в Україні, ні в області немає. Олександр Паденко проінформував, що з початку Великої війни на Донеччині 36 медпрацівників загинули, 89 постраждали, тож спостерігається дефіцит фахівців. Кожний заклад знаходить можливість привлекати там на день, на два, на три в вахтовому режимі, в дистанційному, за допомоги якихось телемедичних пристроїв фахівців, які необхідні. А от лікарськими засобами Донеччина забезпечена. Вони надходять як в рамках державної цільової програми, так і гуманітарної допомоги. Про перемогу і ПСО та війну Сергій Добряк розповідав сам і відповідав на питання представників Центру соціальних послуг та Служби у справах захисту дітей Покровської громади. Всім хотілося почути, що все буде добре, і всі ми разом наближаємо нашу перемогу. І в Покровську повноцінно, наприклад, запрацює міграційна служба і інші державні інституції. Можливо, у нас розглядається відновлення роботи нашого суду Красноармійського, бо да. Так? Не то, що розглядається, воно вже на виході. Це чудово. Тобто, чудово. Ми з музикантом, музикант та фамілія. Так, керівник судової адміністрації обласної. Вже подали, вже два рази, вже остаточно подали, вже Верховний суд не проти відновити рішення. Ми готуємось до складної зими, враховуючи попередній досвід блекаутів і проблем з котельною селища Денисового заводу. Живемо в умовах подачі води з альтернативного джерела в режимі 3-1-3. Наближаємо можливість знов отримувати воду з Карлівки. Знаємо, що Карлівка у нас була зруйнована дамба, майже вся витекла, але за допомогою обласної військової адміністрації, взагалі там це всім гуртом робили, і наша громада долучалася до цього, і Новогродівська, і Селидівська. Дамбу зробили, практично залишився 1 метр. Вже йде наповнювання резервуару з верхнього в нижній перетікає. Вже майже там 1,5 метри не тікло. Це цього не вистачає. Тобто десь через 2 тижні в нас буде ще одне джерело водопостачання. А за 7 місяців цього року в Покровській громаді замінено близько 12 кілометрів водопровідних мереж. Це вперше за багато років дало змогу змінити систему втрат води при її централізованій подачі в Покровську. Зменшено кількість поривів і відповідна кількість води, що просто витикала в нікуди. Люди змінюються, але не всі. Ми з вами пили води в прошлому році 16 тисяч кубометрів в сутки, на добу. Зараз нам вистачає 9-10, але не вистачає нам води, коли у нас є, нема дощу, тому що у нас люди, приватний сектор, поливають городи. Це неприпустимо, це взагалі такою водою, це нахабство, чесно кажучи. Але нічого ми не зможемо з цим зробити, бо немає інструменту і людського інструменту відпрацювати адміністративного, так відпрацювати всі 20 тисяч домовладінь. В умовах 18-го місяця війни Донеччина все ж таки не позбавлена повністю централізованого водопостачання. Окрім комунальних питань, а їх на цій зустрічі лунало не так вже й багато, жіночки вказували владі на те, що їй потрібно зробити для покращення соціальних умов всіх верст населення. І це обумовлено колом спілкування цих спеціалісток. Це люди, які кожного дня працюють багатьма кількістю людей. Тобто вони бачать, що турбує людей, вони спілкуються і вони це знають з перших уст, і вони потім можуть це розказати, розповісти і далі відповідь, яку сьогодні вони почули від Сергія Вікторовича, сказати цим людям і, можливо, їх заспокоїти. Питань, що лунають на таких зустрічах, складається пул завдань, які буде виконувати адміністрація в межах своїх повноважень і передавати по вертикалі в тих випадках, коли їх вирішення поза місцевими можливостями. Добропілля стало другим після Покровська містом, в якому будуть регулярно надаватись безоплатні юридичні консультації жителям. Така домовленість закріплена меморандумом, підписаним військовою адміністрацією та Гельсінською спілкою справ людини. Зустрічі будуть проходити в міському управлінні соціального захисту населення. Управління соціального захисту в рамках цього меморандуму сьогодні організувало зустріч, і цей прийом буде вестися в управлінні соціального захисту в окремому кабінеті. І якщо
якщо буде необхідність таких правових питань з звернення наших громадян, такі зустрічі будуть проводитися регулярно. На перший прийом звернулись близько 25 людей з різними питаннями. Кажуть, що така допомога важлива і актуальна. Чоловік не везде може обратитися, і в нас тяжело зараз обращатися. Пані Лариса із сестрою Ольгою звернулись до юриста з майновим питанням. Ми звернулися до юриста по поводу спадщини від наших батьків. У нас є домове господарство, і в нас є сестри, і ми хочемо його правильно розділити, щоб якому було нічого не зрозуміло, щоб все було правильно в законі. Координатор проєкту юрист Артем Безрук розповідає, майнові питання завжди на часі. А зараз ще й ворожі обстріли додали людям юридичного клопоту. Прилітають снаряди, люди хочуть подати на відшкодовування, але простоначі документів немає. Чи загубились, чи вчасно не вступили в спадщину та інше питання. Цим ми питаємося допомогти. Великий відсоток звернень на таких прийомах – це питання нарахування різних видів соціальних допомог. І в кожному випадку є свої нюанси. Маленька пенсія. Подумала, сказали, щоб я зробила перерасчет. Ну, пенсія. Ну, якщо не допомогу, тоді к ним обращатися. Підказали, що мені далі робити по поводу субсидії, той, яку мені не хочуть платити за год. Звернула до нас жінка, в якій помилково написали не ту дату народження в трудовій книжці. І через це їй не нараховується пенсія. Тобто вона не може стати пенсіонером. Для цього ми зробили відмову від пенсійного фонду і надалі будемо подавати до суду належність документів. Такі зустрічі з юристами відтепер проходитимуть в місті регулярно. Про наступні буде повідомлено на інформаційних платформах УСЗН, у Фейсбуці або ж можна дізнатись за телефоном. Затінок, затишний куточок на задньому подвір'ї – це одне з місць, де звикли збиратися скаути Покровська. Цього разу за столом обговорюють нещодавню поїздку до Литви, де відбулося масштабне таборування – скаутське джемборі. Там дві покровчанки представляли не лише місто, а й усю Донеччину, адже були єдиними представницями нашого регіону. Я не була учасником, я відповідала за 58 дітей. Це вперше такий досвід в мене в житті. І до того ж мені довелося підіймати прапор України на відкритті табору, а нашій Саші довелося його знімати. Златі Климовій 18 років. Із них близько 10 вона присвятила цій справі. До того ж, для дівчини така подорож була особливою, адже вдалося проявити себе у ролі скаутської лідерки. Одна із тих, хто була під її пильним наглядом – Олександра Адабаш. Дівчата розповідають, захід зібрав навколо себе близько 3000 скаутів із всього світу. У мене був досвід спілкування з іноземцями взагалі з різних країн. Звичайно, я змогла, можна сказати, прокачати свою англійську мову. Була Литва, звісно, Латвія, Естонія, Німеччина, Ізраїль, Тайвань, Гонконг, Франція, Нідерланди, Швейцарія. Відбулося джемборі у Клайпецькому регіоні на березі лагуни. Близько тижня дівчата знаходилися у дружньому колі та в вже звичних для себе умовах. Жили у наметах, готували їжу на багатті та кожного вечора влаштовували біля нього загальний збір. Із особливим теплом розповідає Олександра і про символічну традицію. Я помінялася скаутською хусткою, національною українською носу, як ця, з хлопцем з Ізраїлю. І взагалі помінятися на національну ізраїльську хустку – це дуже складно, але мені так дуже сильно пощастило. Для нудьги часу не було, погоджуються обидві. Організатори джемборі підготували насичену та активну програму. Це похід у місто, похід на косу через Балтійське море. Була повітряна куля, на якій ми мали змогу покататися. Тобто це незабутні враження, і як і для дорослих лідерів, так і для дітей були. Найбільше мені запам'яталася екскурсія у порт, воєнний флот Литви. У нас там була екскурсія, і найбільше всього мені сподобалось плавати на байдарках. Це був мій такий перший досвід. Щиро радіє за своїх вихованок Наталія Климова. Вона очолює скаутський рух у Покровську із 1995 року. Каже, нині український скаутинг переживає не найкращі часи.
Багато дітей, підлітків виїхало з батьками, багато перебувають за межами країни, але і є родини, які залишилися в місті, залишилися поблизу міста. Тому ми намагаємося якомога більше залучати дітей до тих проєктів, які проводить наша національна організація скаутів України. Аби розповісти більше про українську спадщину, заздалегідь робили і такі обереги, які також демонстрували під час джемборі. Ляльки-мотанки різноманітні у вигляді дівчат, юнаків, закоханих молодят, казкових птахів та коників. Кожна із фігурок має свій сакральний сенс. Чим довше коса у цієї ляльки, тим міцніше здоров'я його власника. Це, звичайно, був фурор. Всім дуже сподобалося. Абсолютно всі були здивовані, бо вони цього такого не бачили. Навіть наші друзі з Литви і навіть з Гонконгу. І, звичайно, частину вони забрали собі як на пам'ять про Україну. Мотанка – це найкращий подарунок, виконаний в українських культурних традиціях, кажуть дівчата. Такі ляльки-обереги незабаром також поїдуть до Грузії. Туди на молодіжний тренінг від європейської програми «Erasmus+» збирається ще одна представниця скаутського руху Дарина Гречка. Ми можемо покращити свої знання і стати більш професійними у своїй сфері тренерів та лідерів. Ще ми плануємо стати представниками молодіжної ради Покровська, тому всі свої знання ми продемонструємо вже трохи пізніше. Попереду у покровських скаутів ще чимало таборувань, як в Україні, так і за її межами. Вони продовжуватимуть переймати досвід за кордону та впроваджуватимуть щось нове тут, на користь рідної громади.